перших днів війни школа стала притиском для більше ніж 1500 людей. Це був гуманітарний такий центр. Після цього всіх жителів місцевих евакуювали. It's horrible to see. Це жахливо. Жахливо, що відбулося. І що вони зробили? I mean, my imagination is not sufficient to have an idea what happened because it must be such a nightmare. Мені просто навіть важко уявити, що тут відбувалося. Це, мабуть, був суцільний жах. Start as soon as possible before the winter comes. Нам треба якнайшвидше почати цей проект ще до початку зими. Дякую. Усім, що в нас така краса з'явилася.